Лемега Світлана Богданівна, працюю бухгалтером ДП комунальних 3 ГТО «Мрія», що знаходиться по вулиці Острозька, 24. Це є організація ЖЕК, яка обслуговує будинки в центрі міста. З 2009 року працюю на даному підприємстві бухгалтером по нарахуванню заробітної плати. Впродовж цих всіх років зарплата у нас виплачується невчасно, заборгованість становить 3-4-5 місяців як коли. Перший раз звернулася до керівництва з проханням виплатити мені заборгованість по зарплаті в грудні 2012 року, в зв'язку з тим, що в мене був дуже хворий батько і я потребувала коштів. Я просила лише свою чесно зароблену заробітну плату. Заборгованість тоді була станом на грудень місяць, вересень, жовтень, листопад, грудень місяць, на що мені було відмовлено в грубому порядку. І керівник сказав, що якщо тобі щось не підходить, не влаштовує, краще звільнися. В січні місяці мені поставили умову, що мій робочий день завжди розпочинався в 8:30. В січні місяці мені сказали, що з 8 години. Оскільки в мене є дитина, яка ходить в школу зранку на 8:30, я не встигала, тому я була змушена написати заяву на 0,5 ставки. І з січня місяця 2013 року я працювала на 0,5 ставки ДП комунальних 3. В червні місяці я йшла у відпустку. Це який рік був? 2013 рік, червень місяць. І звернулася до головного бухгалтера, щоб виплатили мені заробітну плату відпускні, на що мені також було відмовлено. Я пішла відпустку, не виплативши мені жодної копійки. 12 липня 2013 року я вийшла з відпустки. Я сама писала відомість на заробітну плату працівникам за вказівкою головного бухгалтера, де зарплату за квітень місяць. 12 липня всі працівники отримали заробітну плату за квітень місяць 2013 року, крім мене однієї. На що головний бухгалтер сказала, що ти вже відпочила, тобі коштів не потрібно, а я йду відпустку, вони мені більше потрібні. Це вже мене змусило звернутися в правоохоронні органи. 1 серпня я звернулася в міську раду до мера нашого Надала. 1 серпня я звернулася в міську прокуратуру і в обласну прокуратуру. Після цього на мене почався тиск з боку керівника Котика Олександра Семеновича. Кожного дня він мене кликав в свій кабінет, заставляв написати заяву на звільнення в добровільному порядку. В іншому випадку він мені буде погано, він мені таким чином погрожував. 27 серпня я ще раз звернулася до мера міста Сергія Віталійовича, відразу 27 серпня головний бухгалтер побігла, викликали її в управління ЖКГ, і 27 серпня я отримала всю заборгованість по заробітній платі станом на 1 липня 2013 року. Після цього у нас була перевірка з інспекції праці за вказівкою прокуратури області. І 6 вересня закінчилась перевірка, я підписала документи по перевірці, і тільки вийшов інспектор праці за двері 6 вересня, мене було покликано в кабінет директора Котика, який як директор провів збори профспілок, хоча він не мав на це права, тому що директор не може бути ні членом профспілок, ні головою профспілок, ні взагалі бути присутнім на таких зборах. Сам провів ці збори, голова профкому зачитала подання головного бухгалтера і керівника на моє звільнення, і мене було звільнено з роботи за винною в діях, яких я не вчиняла. Потім я подала заяву в суд про поновлення мене на роботу, і вже пізніше я дізналася, що 12 вересня на мене було відкрите кримінальне провадження міською прокуратурою про підробку нібито довідки про мої доходи, яку я подала в кредитну спілку «Тернопіль-2004». В лютому місяці було рішення міськрайонного суду. Це вже 2014. Цивільна справа розглядалася від жовтня по лютий місяць, де паралельно моїм керівником Котиком доносилися всі повністю весь хід розслідувань кримінальної справи, долучалися всі документи до цивільної справи. Суддя Братасюк чекав, переносив постійно судові засідання і в очікуванні, що мене зроблять винною. В лютому місяці було рішення суду по цивільній справі, що мене звільнили законно. Я подала апеляцію
І 8 квітня апеляція розглядалася вже без моєї присутності, тому що я просто зневірилася в наших судах і в нашій судовій системі, і в діях суддів. Я не пішла на рішення, щоб не розчаровуватися. Та апеляційним судом мене поновили на роботу і визнали моє незаконне звільнення незаконним. Кримінальна справа по мені ще зараз є в суді на даний час. Вона вже тягнеться від лютого місяця по сьогоднішній день. Спочатку дану справу розглядав суддя Кунцьом, який пішов на переатестацію чи перекваліфікацію, не знаю, як правильно називається. На даний час справа розглядається суддею Берегуляком. Справа, по суті, ще не розпочиналася. Зі сторони прокуратури подання справи виступає прокурор Гулевська Ольга Григорівна, яка брала безпосередню участь, яка бачила всі дії слідчої, яка проводила дану справу. Проте вона в суді захищає інтереси мого керівника, який безпосередньо по сьогоднішній день звертається з проханнями до прокурора міста Тернополя. І у відповідь на ці прохання всі надходять безпосередньо до судді Берегуляка, який веде мою кримінальну справу. Зараз які дії ви зараз робите? Зараз які я дію? На сьогоднішній день, що зараз відбувається? На сьогоднішній день, після поновлення мене на роботу, мені не дали жодної роботи. Я з мого кабінету, де я раніше сиділа з бухгалтерії, винесли стіл, за яким я сиділа в актовий зал. Я сиджу в актовому залі, де жодних документів, комп'ютери, жодної роботи абсолютно нічого мені не доручають. Я отримую мінімальну заробітну плату. Отримую її тепер вчасно, на відміну від інших працівників, які як мали заборгованість, так і мають, тільки я одна отримую вчасно. Мало того, керівництво пробувало вже неодноразово мене знову ж таки звільнити, виписувало незаконно догани, які я скасувала також Тернопільським міськрайонним судом 13 серпня. Після цього, після неодноразової спроби мене звільнити, керівництво вирішило ліквідувати підприємство і ось видали наказ від 27-го. Повідомили мені 27 липня, що підприємство буде ліквідовано. Неважливо. Одним словом, окрім того, ще було в міській прокуратурі моя заява про моє незаконне звільнення, відкрите кримінальне провадження на мого керівника. На сьогоднішній день, вже від лютого місяця, і, до речі, хочу наголосити, що коли я написала заяву в міліцію про те, що скоєно злочин і звільнили маму, яка має дитину віком до 14 років, то по моїй заяві відкрили кримінальне провадження лише після мого звернення Генеральну прокуратуру, до президента України, і лише після цього, коли вже вернулася з Києва, тоді лише відкрила обласна прокуратура кримінальне провадження, направила в міську прокуратуру, міська прокуратура направила в міліцію. Тобто на звернення мого керівника відкрили в той самий день кримінальну справу. Мало того, вказівки прокуратура дала на день раніше, ніж відкрита кримінальна справа, а на моє звернення кримінальна справа відкрилася лише через 4 місяці після мого незаконного звільнення. Скажіть, будь ласка, не простіше було звільнитися самому? Чому ви продовжуєте цю боротьбу? Таке ж саме мені запитання задала слідча в міліції. Запитала, ви розумна жінка, ви знаєте свою роботу, чи не краще вам звільнитися? А я задала їй зустрічне питання. Я молода жінка, в якої є діти. А мій керівник пенсіонер, чому вона не задала цього питання йому? Можливо, простіше йому звільнитися, і хай прийдуть молоді люди, які будуть давати роботу молодим людям. Адже я думаю, що першочергово треба забезпечити роботу людей, котрі мають дітей, а не пенсіонерів. Це моя така думка, яка в мене не поміняється. А скажіть, будь ласка, про колег ваших, як ви з ними спілкуєтесь? Чи підтримують вони вас? На роботі зі мною відкрито, не боячись керівництва, вітаються всі працівники РЕМ-бригади, також двірники, працівники адмінапарату, тобто бухгалтерія і керівництво. Оглядаючись, боячись, коли немає нікого в коридорі, вітаються, коли є хтось в коридорі, пробігають, помимо мене,
такими очима. Ну, мені розказали дівчата, що їх попередили. Якщо будуть до мене заходити, якщо будуть зі мною вітатися, то їх просто буде звільнено з роботи так само, як і мене. Після роботи до мене дівчата дзвонять, спілкуються. Ну, тоді успіху вам.